Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект про парламент. Отже, триває пленарний тиждень у Верховній Раді України. І вже другий день поспіль народні депутати розглядають поправки до медичної реформи. Вже завтра відбудеться голосування. І вже завтра, на вимогу активістів, відбудеться розгляд двох законопроєктів. Мова йде про виборче законодавство і про скасування депутатського імунітету. Отже, все це сьогодні обговоримо в нашому ефірі. І наші гості сьогодні – Леонід Ємець, народний депутат від фракції «Народний фронт». Вітаю вас. Олексій Кириченко, народний депутат від фракції «Радикальної партії» Олега Ляшка. Вітаю вас. Юрій Дерев'янко, народний депутат позафракційний. Вітаю вас, пане Юрію. Лев Підлісецький від фракції «Самопоміч». Вітаю. Вітаю. І Андрій Вадатурський від фракції «Блоку Петра Порошенка». Добрий день. Отже, панове, два дні парламент розглядає поправки до законопроекту, який має суттєво реформувати сферу охорони здоров'я. І для початку я пропоную послухати народних депутатів, які представляють профільний парламентський комітет, які в них є протистояння і відмінності в баченні реформування охорони здоров'я. Слухаємо. Мова йде про законопроект, який є вихолощений на 80% від своєї сутності, який пропонувало Міністерство охорони здоров'я. Там навіть назву поміняли. Там не пишеться ні про що, що вносилося в першому читанні. Хочу черговий раз наголосити на однакові репліки, які постійно відбуваються в цьому залі з приводу медичної реформи. Цей законопроект має своєю метою сформувати державний механізм реалізації статті Конституції України про безоплатну медичну допомогу. Те, що тільки що було зазначено доповідачем, є його особистим суб'єктивним враженням з приводу медичної реформи. Отже, панове, послухали ми думки народних депутатів, які представляють профільний парламентський комітет. До речі, от представляє цей законопроект не голова комітету, а заступник голови комітету, пане Леонід. З приводу того, що сказав Ігор Шурма, він каже, що з поправками сама ідея законопроекту може бути зруйнована і про ніяку реформу наразі не йдеться. Що ви скажете з приводу того, що пропонується на розгляд сесійної зали? Ну, я можу сказати як юрист, що в Конституції України записано, що кожен громадянин нашої країни має право на безоплатну медичну допомогу. І тут головне питання, чи зберігається ця норма. Бо якщо не зберігається, то такий закон є неконституційним, відповідно, прийнятий бути не може. А під час свого часу дискусії з виконуючою обов'язки міністра пані Супрун у нас на фракції, ми задавали це питання. І особливо нас цікавило питання, що вони пропонують розділити допомогу і медичну послугу. Мовляв, допомога – це те, що передбачено Конституцією, а послуга – це додаткове спільне, це додаткова медична послуга, яка спільно оплачується державою і громадянином. Ми кажемо, окей, будь ласка, дайте нам чітке визначення, де закінчується допомога і починається послуга. Нам кажуть, ні, кожного року Кабінет міністрів за поданням міністерства буде наново формувати ці позиції. Ми кажемо, так бути не може. Ну, по-перше, тому що це не відповідає Конституції, тому що громадянин має чітко розуміти, що держава забезпечує йому безоплатну медичну допомогу. Наскільки нам відомо, на сьогодні це питання вже вирішено. Єдине, що ми маємо дочекатися кінцевого варіанту законопроекту, який пройде безліч правок, їх там було близько 600, тому що ну, це такий кубік-рубік, його можна крутити, що так, що є так. 600 правок – це дуже багато. Ми маємо побачити, який буде кінцевий варіант для того, щоб прийняти рішення нашою фракцією, чи підтримуємо той законопроект, який вийде на кінцеве голосування. Ми часто чуємо, що все має відбуватися відповідно до регламенту, але як ви думаєте, чи не стала от процедура розгляду поправок до законопроекту певною формальністю, так? Тому що розглядається поправки, говорять депутати по суті, але не підтримується, в основному не підтримується сесійний зал. Будь ласка, пане Підлісецький. На жаль, ви знаєте, найгірше, що в нас формальністю стає взагалі Верховна Рада. От ми, для мене особисто, як для молодого народного депутата, який перший раз, минулий тиждень був психологічно найважчий. Оскільки я, як представник фракції «Самопоміч», ми завжди відстоювали
правильні підходи в законотворчості і правильні закони. Та? І ми, відповідно, минулого тижня, нагадаю, ми голосували за судові кодекси. Ви знаєте, скільки моїх колег народних депутатів подали правки, і жодні правки не було, чи більшість правок не було враховані. Тому, відповідно, колеги, які спеціалізуються на тому, в цьому виді права, власне, висловлювали всі свої застереження. І не раз виступали, мабуть, сотні разів виступали з пропозицією підтримати їхні пропозиції. Всі пропозиції були відхилені, не підтримані в Верховній Раді, але вони принаймні могли донести всі негативи, які несуть, яке буде нести прийняття цього закону. На жаль, що ми бачимо в кінці? Проголосували. В який спосіб збирали ці голоси, я не знаю. Це, мабуть, колеги з коаліції скажуть. Але було проголосовано. І, до речі, колеги з радикальної партії також можуть сказати. Було проголосовано в такий спосіб, який вони хотіли. В первинному вигляді, без жодних поправок. Причому там деякі правки, які просто поправляли нонсенси. І це не було враховано, бо таке було рішення. Було наступне. Щодо медичної реформи. Насправді, щодо медичної реформи відбувається зараз розгляд правок. Ну, це є звичайна регламентна процедура, всі правки проходяться. Як ці правки висловлюють і що висловлюють всіх в поясненнях до правок і коли ставлять на голосування, це інше питання. Треба аналізувати, хто що говорить. Якщо, знову ж таки, подивитися, як ми працювали з судовими кодексами, всього по кожній правці виступалося по суті тої правки. В сьогоднішнє голосування, як правило, виступалися політичні гасла, що медична реформа – це і погано. Таке враження, що сьогодні в нас існує добра медична галузь, яку треба врятувати і зберегти. Насправді, нонсенс. Сьогодні галузі медичної немає, тому треба її реформувати однозначно. Будь ласка, пане Юрію, які ваші враження з приводу самої процедури і з приводу того, що сказав Леонід Ємець по суті? Що таке послуга, що таке медична допомога? Чи відповідає цей законопроект тому, що прописано в Конституції України? Значить, формально дотримується процедура, кожна правка оголошується, яка була не врахована. Формально. Реально вже є напрацьована так званою більшістю неіснуючою практика, де по барабану, які там правки будуть не підтримані, чи будуть, значить, навіть на підтримку не будуть, на підтвердження не будуть проголосовані. В кінці буде голосування списком, щоб ці всі правки просто протягнути, просунути і проголосувати закон. Значить, рух нових сил, який я представляю в парламенті, проти імітації реформи. Зразу хочу вам сказати. Тому що людей ми ображаємо і обманюємо, коли ми кажемо реформа. Люди дуже сильно налаштовані на реальні зміни, а по факту отримують майже те саме, а можливо ще гірше. Я хотів би, щоб наші ті дуже сильні прихильники саме такого формату реформи, саме цього, подивилися на те, що відбулося в наших сусідніх країнах, де точно такий же штамп чи кейс МВФ був нав'язаний. Так от, в тих країнах, які вже цей етап пройшли, вони через 2 роки зробили справжню реформу, зрозумівши, що це була не реформа, а це було не що інше, як просто величезний перерозподіл фінансових ресурсів через бюрократію, яка наслідком стала величезною корупцією. Але справжня реформа – це тоді, коли, перше, є платоспроможний ринок, який формується за рахунок страхування, раз. Держава страхує тим, хто не має доходів, і ті, хто мають доходи, страхують самостійно. Друге, коли є чіткий протокол лікування кожної хвороби, і це є обов'язок, а не рекомендація, коли лікар точно знає, що він має робити. Два. Три. Коли це обраховано як тариф, як калькуляція, і зрозуміло, що, яка вартість такої послуги для держави і для користувача. І найголовніше, коли лікаря оцінює не бюрократ, коли критерії лікарської кваліфікації призначає не якийсь там відділ ОДА, чи РДА, чи управління охорони здоров'я, а медична власне, спільнота призначає хірургу хірургічний, гінекологу гінекологічний, стоматологу стоматологічний рівень. Це ті засадничі базові речі, які треба робити, коли ми говоримо про реформу. А зараз це ніщо інше, як підготовка до чергових президентських виборів. Добре. Мати потужний ресурс в вигляді адмін цієї установи, яка буде забезпечувати адміністративний вплив на тому, щоб забезпечувати перемогу в наступних виборах, і лояльність лікарської спільноти стосовно того, чи будуть гроші перераховуватися, чи не будуть, виходячи із послуг. Дякую. Єдине, що корисно в цій реформі зараз є, це те, що ми відв'язуємо від ліжко місця. Але повірте, це маленький штрих із того, що мало би бути зроблено, коли ми кажемо про реформу. Але, власне, все, що ти сказав, давайте всі висловлюються, а потім будемо по суті говорити. Будь ласка, Олексій Кириченко. Я
Хотел бы, во-первых, сделать одну ремарку. Я тоже член комитета испытаний охраны здоровья. И действительно, правильные замечания, про которые вы говорите, в результате правок законопроект абсолютно изменился. И мы должны это четко оценивать, потому что действительно он абсолютно не похож на тот текст, который был внесен к первому чтению. Из него абсолютно ушли тезисы, связанные с неконституционными, в том числе с нашей точки зрения, пункты про спивоплату. Их там зараз немає. Но действительно, как вы уже сказали, он действительно содержит много механизмов, которые могут привести к зловживанию этим законопроектом. В частности, то, что вы не сказали, он содержит квоты. Квоты, которые новостворенный орган, который никак не регулируется этим законопроектом, он просто вызначится ким? Кабінетом міністрів. Агенція, це так? Агенція. Ну, вже не йде річ про агенцію, тому що ми кажемо про уповноважений орган, навіть не прописуючи. У першому читанні було прописано, що це орган, створений за аналогом НАБУ, але у редакції, яка зараз обсуждається в залі, це все-таки визначений якийсь уповноважений орган. При цьому він має право встановити квоту. Він встановлює... Квоту на що? Квоту на медицинську допомогу, яка буде надаватися в певному лікарському закладі. Наприклад, там написано, це пряма норма закону, яка говорить про те, що цей орган заключає контракт, і важливим условием цього контракту є перелік та обсяг медичних послуг, які надаються в даному закладі. Обсяг, я спеціально був на погоджувальній групі і задав питання, що ви маєте в виду, употребляє слово обсяг. Мені було відповідно на тому, що це кількість. Це значить, що чиновник, який сидить наверху цієї піраміди, може будь-якому главврачу сказати, я тобі даю на год 100 апендектомій. Если тебе приходит 101 пациент с необходимостью аппендэктомии, у тебя денег из бюджета на него не поступит, даже если это включено в гарантированный государством пакет. И с нашей точки зрения это абсолютно неприемлемо, это абсолютно спотворяет ту парадигму, тот проект медицинской реформы, который был предложен, в том числе РПР, который вы поддерживаете. И с нашей точки зрения это может привести к неконтролируемым последствиям. То есть, да, мы действительно имеем ущербную систему здравоохранения сейчас, да. Она практически приватизирована. У нас есть какие-то энтузиасты, которые занимаются медициной в нашей стране. Государство не имеет контроля над этой ситуацией. Но мы можем усугубить ситуацию и развалить и то, что имеем. Дякую вам. Будь ласка, пан Андрій, якщо можна тезово, по ідеї, так? По суті законопроекту. Що подобається, по що суті, не подобається? Дивіться, давайте так. По формальному принципу. Це колегіальний орган, так? Парламент. Тобто зараз... ми зараз про те, що зараз ми розглядаємо поправки. Тому це трибуна для тих людей, які подали свої поправки, але які не були враховані на комітеті. Тому потрібно дати їм слово? Потрібно. І ми повинні пройти через процедуру. По-друге, я не погоджуюся з тим, що ми створюємо повноважений орган, що це погано. Тому що це дійсно є привілегія Кабінету міністрів України, і ми, як народні депутати, як парламент, не можемо втручатись в діяльність Кабінету міністрів України. У мене також були застереження. Так от, я запитував, чому, наприклад, нам потрібно взагалі створювати цей орган? Да? Навіщо? Новий паразит, да? Який буде щось контролювати? Можна було зробити на базі Мінфіна, також розподілити ці кошти. Я не зовсім розумію, що до квот, тому що я вважаю, що це уповноважений орган, який може бути, до речі, Мінфіном чи Міністерством економіки, тобто Кабінет міністрів повинен визначити, хто буде цим уповноваженим органом. Це по-перше. По-друге, там, що мене заспокоює, так це фіксована ціна. Розумієте? Тобто на послугу, яка буде контрольована згідно декларації, які люди будуть оформляти, не буде маневру для зловживань. От я просто не бачу. Тобто кошти будуть йти згідно цих декларацій. І тому я вважаю,
що цей орган, по-перше, може і обов'язаний бути підконтрольний. Є Рахункова палата, є також НАБУ, яка буде перевіряти. Дивіться, 80 мільярдів гривень, які повинні проходити через цей орган. Да, тому я думаю, що зловживання не повинно бути на цьому рівні. 80 мільярдів? Ми чули майже 80. Суму? 80 мільярдів. Бюджет, ну, взагалі бюджет 112, здається, да, на цей рік. Щодо реформи, головне, що я вважаю, і то, що може називатись реформою, це перехід від фінансування утримання до фінансування послуг. Якщо держава фінансує послуги, то ми будемо добиватись якість. Якість, і ми створюємо ринок. От за це я голосую. Дякую. Панове, ми зараз продовжимо про медичну реформу. Просто хочу надати слово Леоніду Ємцю, який зараз йде на комітет правової політики і правосуддя. Так? І там буде розглядатися законопроект про скасування депутатської недоторканності. Якщо можна, проанонсуйте, а тоді ми вже повернемося до реформи і продовжимо нашу розмову. Будь ласка. Ну, власне, за дорученням голови парламенту два законопроекти. Один – це народних депутатів, я там є співавтор в тому числі, а другий – це президентський, який визначений як першочерговий, буде сьогодні на комітеті розглядати законопроекти про зняття недоторканності. По суті, вони абсолютно однакові, окрім нюансу, що президент пропонує зняття недоторканності для наступного скликання парламенту. Власне, процедура така. Комітет зараз розгляне, запропонує парламенту. Парламент завтра буде розглядати це питання щодо направлення до Конституційного суду, як це передбачено Конституцією України, для отримання висновку Конституційного суду. Завтра потрібно 226 голосів. Після висновку Конституційного суду буде потрібно 300 голосів для голосування в цілому. Власне, зараз звучать дискусії про те, добре це знімати недоторканність, погано це знімати, має бути функціональний індемнітет тощо. Я вам скажу так, цю дискусію треба було вести до виборів. Тому що на вибори політичні сили, більшість яких представлений в парламенті і тут в студії, йшла з дуже простим лозунгом. Ми в тому числі гарантуємо зняття депутатської недоторканності. Зараз дискусія стоїть між простими речами. А виконувати обіцянку чи не виконувати? Якщо виконувати обіцянку, то недоторканність потрібно знімати. Дискусію про те, як це робити разом з законом про імпічмент, чи де, чи без, це вже не суть важливо. Це треба було вести цю дискусію до парламентських виборів. Зараз питання виконання обіцянки. Тому парламент обіцяв зняти недоторканність, має це зробити. І в нього є два варіанти у парламенту. Зробити це, знайти 300 голосів за закон депутатський, або знайти 300 голосів за законопроект президентський. Все. До речі, з приводу того законопроекту з висновками Конституційного суду, ми чуємо, що зараз кажуть, що він втратив свою актуальність, так? Там є юридичний нюанс. Той законопроект стосувався... Це інший законопроект. Той законопроект, який вже розглядався Конституційним судом, він стосувався двох питань. Зняття недоторканності з депутатів і з суддів. Нагадаю, що змінами до Конституції в частині судової реформи недоторканність суддів було знято. І повертатись другий раз до питання, яке вже вирішено, поточним скликанням парламенту, згідно Конституції, уже неможливо. Тому повертатись до того законопроекту неможливо, бо частина того законопроекту вже вирішена через зміни до Конституції. Це має бути окремий законопроект, і, власне, і парламент запропонував свій варіант, 150 підписів народних депутатів було зібрано, і президент, як суб'єкт законодавчої ініціативи, теж запропонував свій варіант. У нас є на сьогодні два законопроекти. Зрозуміло, дякую вам за розмову. Давайте все ж таки я пропоную повернутися до медичної реформи, бо у нас є... З приводу завтрашнього порядку денного є і імунітет, і виборче законодавство. Згодом обговоримо. Пане Олексію, ви хотіли з приводу агенції висловитись, так? І тут Андрій Вадатурський говорив про те, що гарантує держава в закладанні в бюджету, так? Я согласен з вами о том, що все-таки должна быть установлена ціна на каждую услугу. А услугу ми вже описали. Тобто ми весной приняли законопроект про автономизацию лекарских закладов, в котором четко определили, что у нас появилась единица дискреции медицинской помощи, которая называется медицинская услуга. В соответствии с бюджетным кодексом мы можем оплачивать товары, работы и совокупность.
их виде услуги, совокупность товаров и работ, это и является медицинской услугой. Поэтому демагогия по поводу, что является помощью, или что является там, допомогою, или что является услугой, она как бы на данный момент уже не актуальна. У нас есть совокупность товаров и услуг, товаров и работ, которая является услуга. В соответствии с законопроектом, который мы уже приняли, мы их можем посчитать и сказать, что государство платит. Как платит, через какой именно орган, абсолютно правильное замечание. Нужно, не нужно, дискуссия есть. А, до речі, може бути МОЗ? Я ж не виключаю. Тобто Кабмін повинен визначити. Вадим, ви бізнесмен. Андрій. Ви бізнесмен, і ви чітко бачите різницю між бухгалтером і касіром. Вот может ли быть бухгалтер кассиром? С моей точки зрения, нет. Потому что может начать воровать. Поэтому, очевидно, нужен орган, который переставляет бюджетные деньги на лечебные учреждения. Кто именно этим органом будет? Возможно, казначейство. Возможно. У него есть такая функция. Но мы говорим в законе, что этот орган должен еще и контрактовать лечебные учреждения, чтобы и этим контрактам давать возможность передвигать деньги из бюджета напрямую, минуя соответствующий наш кодекс и соответствующие рады. Это правильно. Весь мир идет по пути концентрации средств. Это есть правильно, это эффективно. Но вопрос, что это есть условия для злоупотреблений. Этот орган, с моей точки зрения, должен просто иметь возможность передвигать. Но он не должен определять... Так, а где зловживание? Зловживание он может определять количество. Вы правильно сказали, если у нас есть единственная цена, то в цене злоупотреблять не получится. Да. Но ты можешь злоупотреблять так количество. Так тому и надают квоту. Квоту. От квоту не должен употреблять. Он должен просто Минздрав. Есть статистика. Минздрав должен, это лицензирующий орган, который определяет качество этих услуг. Он дает лицензию. В лицензии это значит, что это лечебное учреждение может надавать послуги згідно с переліком. Точка. Зараз є плановість, тому що можна зробити квоту, потім поміняти квоту. От я не побачив, що не можна міняти. На основанні яких фактів? Наскільки часу тоді буде закон? На рік квота, так? На рік. Вопрос заключається, із яких факторів чиновник буде приймати рішення? Давайте поговоримо не про ці деталі краще. То квота, чиновник, слухайте, ви розумієте, що ви даєте чиновнику, підкреслюю, чиновнику, можливість впливати на гроші, можливість відправляти ці гроші чи регулювати кількість. Це бюджетні кошти. Одну секунду. А кому давати? Одну секундочку. Сьогодні, до речі, давайте, одну секундочку. Я завершу питання, чи має бути чиновник обов'язково і лікарем? Я завершу свою думку. Будь ласка. Наша позиція Руху нових сил полягає в тому, що страхова медицина передбачає від чиновника тільки одну річ. Одну. Це застрахувати людину, за якою рухаються гроші. А далі працює реальний ринок. Страхові компанії, як у всьому світі не чиновники регулюють фінансову частину, давати, не давати, оцінювати, не оцінювати, квота, не квота, а регулюють фахові інституції, секунду, фахові, ви не перебувайте, я вас не перебував, регулюють, так я ж про це і говорю, це наша позиція, регулюють фахові організації, інституції, страхові компанії, які контролюють кошти, які вони самі і витрачають у вигляді страхової, і тут немає корупції. А коли ви ставите чиновника на контакт з сімейним лікарем чи з лікарською установою, і від нього багато що залежить, це однозначно корупція, розумієте? Це умови для корупції дуже великі. Тому ми проти цієї моделі. А те, що ви між собою зараз дискутуєте, збільшити дасть квоту, збільшити цю квоту, чи не зменшити цю квоту. Яка різниця? Зловживання може бути через квоту. Зловживання може бути там, де чиновник. Тому чиновника треба з цієї ланцюжка державну допомогу. Ні, державна допомога має йти за людиною через страхування. Це те, що ми пропонуємо. Давайте, спочатку Лапінісецький. Страхова медицина, це насправді має бути нашою метою, до якої ми маємо прийти в майбутньому. Але без прийняття сьогоднішнього закону ми до тої мети ніколи не дійдемо. Принципова позиція, що передбачає закон. Перше,
Фінансування зараз як відбувається? Фінансування медичних закладів. Тобто на кожен медичний заклад з бюджету йдуть гроші, і там є той чиновник в кожному медичному закладі, який вирішує, як ці кошти. Який вирішує, як ці кошти використати. І абсолютно неефективне використання лише для отримання ліжкомість. От в мене батько є лікар і брат лікар, і я знаю, в них постійні звіти, це скільки використання ліжкомісця. Ну, нонсенс. Не кількість проведених операцій, не кількість успішних операцій, а проведення ліжкомісця. Тому тут переходимо від фінансування медичних закладів до фінансування послуг. Для того треба визначити послугу, прокалькулювати послугу і надати можливість пацієнту отримувати послугу в того лікаря, якого він хоче, а лікар має мати можливість працювати в тому медичному закладі, в якому він хоче. Таким чином гроші приходять до лікаря і до відповідного медичного закладу. Не фінансуються неефективні медичні заклади, звичайно, які, можливо, і відімруть, і закриються. Але чи потрібно нам утримувати медичний заклад, який називається лікарнею, але там нічого немає? Ні ліків, ні апаратури, ні фахових медичних працівників, а він просто утримується, бо в нас так передбачено. Тому я вважаю, що це законопроект є першим кроком до реального побудови медичної системи, яка призведе з часом до створення страхових компаній, які будуть готові приймати страхування і фінансувати. Якими функціями тоді треба наділити? Тепер щодо агенції, ще останнє щодо агенції. Тільки коротко, якщо можна? Так, дуже коротко. Тепер, якщо ми відійшли від фінансування медичних закладів до фінансування послуги, то, відповідно, хтось має оплачувати цю послугу, яка надається в Львівській області, в Стрийському районі, в Миколаївському, в Каховці, ще десь там Івано-Франківську, чи ще десь в Донецькій області. Тобто це має бути якийсь один орган, який оплачує, де виставлений рахунок. Тобто виставлений рахунок за надання послуги. Цей рахунок передбачає державне фінансування. Оце державне фінансування має йти на оплату того рахунку за послугу, яку надано пацієнту. Чому проблему зразу по нормальному зробити? Можна я попытаюсь ответить? Я думаю, що ми будемо в одному контексті. Перше. Во-первых, этот закон не дает права выбора, кроме первички. Поки не дає права. Не дає права. Потому что законопроект говорит о четком канализировании всех вторичной и третичной помощи через первичку. Без направления своего участкового врача вы на вторичку и на третичку не придете. Поэтому права выбора нет. Первый пункт. Второй вопрос по поводу страховых компаний и страховой медицины. Страхование – это бизнес. Когда ты собираешь, что-то отдаешь, и у тебя получается прибыль. Да. В чистом виде страховая медицина работает лишь в гигантских экономиках. 100%. Одной, американской, где есть конкуренция между страховыми компаниями. 100%. И есть масса страховых компаний, которые... Подождите. Стоп. Ну. Есть конкуренция между страховыми компаниями, которая дает им стимул для развития. Если вы будете... В виде налога, обязательное медицинское страхование, налога забирать деньги из кармана гражданина, это его налог. И потом эти деньги каким-то образом, непонятно как, через непонятную страховую компанию распределять, это ничем не отличается от обычной государственной модели финансирования. Послушайте, дайте я закончу. Если мы говорим про достаточность, обязательного медицинского страхования. Достаточно. Сколько денег мы должны достать из кармана гражданина? У нас сейчас есть бюджет здравоохранения, плюс есть примерно такой же бюджет неформальных платежей и примерно такой же рынок фармакологический. Это 300 миллиардов гривен. А это не с кишень гражданина? 300 миллиардов гривен, которые мы сейчас уже тратим. Но вопрос заключается в том, что вы должны будете в пределах вашей системы достать эти 300 миллиардов из доходов гражданина.
Так вони сьогодні... В виді налога. Не ніякого налога. Ніякого как это? Тому що как это? Это є сьогодні. Обязательно медицинське страхування. Це налог, який ви забираєте з кармана громадян. Американську економіку. Будь ласка. Які активно працюють. Навіщо ви думаєте велосипед, а не знову прив'язуєтеся до чиновника? Послухайте. Звичайно. Ми не придумуємо велосипед, ми просто запускаємо ринок. От як, наприклад, запустити сьогодні страхові компанії, які... Які не будуть закривати чи не закривати. Як НАТО на послугу буде, гроші мають прийти. От, яке рішення давайте він приймає? А якщо він не підписав? Давай хто я не підписав? Чиновник. Як він може не підписати? Ні, подождите. Ну, як послуга НАТО. Панове, я думаю, що корректно все-таки ті не перебивають друг друга. Може, тому разом дійти, що страхова компанія не підпише? А що страхова компанія не підпише? Дозвольте спочатку. Давайте по черзі. Доти не побудовані ринок послуг, доти не буде страхової медицини. Звичайно. От ми якраз, ти запропонував. Дивіться, сьогодні всі сплачують лікарям. І сьогодні в лікарні немає навіть обладнання. І якщо ми створимо ринок, ми легалізуємо це. По-друге, якщо ми легалізуємо, то можна отримувати кредити в банках, можна купувати це обладнання, можна показувати потоки, які йдуть через цю лікарню, можна запропонувати нормальні заробітні плати. Ми тоді створимо центри. Частні центри і державні центри. І тоді, дивіться, ми сьогодні... А сьогодні ніхто не забороняє вам створювати, ну, які ми легалізуємо це. Так ви таке кажіть. Так ми легалізуємо, так дивіться, для того, якщо хочеш дорожче, маєш можливість дорожче заплатити. Ми пропонуємо сьогодні страховим компаніям роботи нелегально. З ким вони будуть сьогодні працювати? Навіть сьогодні, я вам просто приведу приклад. От коли я був в бізнесі, да, ми допомагали лікарням, ми просили одне – заробляйте гроші на цьому обладнанні і купуйте за ці гроші нове обладнання. Не вийшло. Вони беруть гроші, але не можуть оформити це легально, легалізувати ці кошти. Тому що кажуть, ми не можемо. Добре, скільки? Медицина, медицина у нас безкоштовна. Ні, дуже просте питання. Ми, ну, да, але для громадян, які нас слухають. Подожди, ну не коректно. Дай закінчити мислення. Так просто, от дивіться, вони просто не змогли заробляти. Розумієте? Не можуть брати кошти легально. Да, все. Крапка. І ми зараз надаємо це можливість. Дуже просте питання. На вашу думку, якщо ця реформа, яку ви називаєте, зараз буде проголосована, скільки на ближчий рік побудується нових лікарень? Ніскільки. Ніскільки. Так от пояснюю. Секунду. Так от там пояснюю різницю. Ні, я заперечую. Це не пояснюю. Я пояснюю, чому різниця. Тому що мені колега каже, що це було некоректно. Це коректне питання. Тому що ту відповідь, яку я вам задаю. Хто буде зразу? Я вам пояснюю. Тому що ту реформу, яку ми пропонуємо, яка вже була адаптована, тому що в Грузії спочатку відбулося за 2 роки, цю реформу, яку ви зараз захищаєте, а потім ту реформу, яку ми... Та почекайте, лікарні... дайте я закінчу. А потім ту реформу, яку ми пропонуємо, після реформи повноцінного ринку і страхової медицини, за перший рік було побудовано 150 лікарень, практично у всіх маленьких містах. За кошти інвесторів, тому що було сформовано, було сформовано реальний ринок. Дивіться, ви прокручуєте факти. А ви зараз говорите, за одного боку, ви боїтесь, так ви боїтесь за одного боку, що будуть закриватися лікарні, а з іншого боку запитуєте, а скільки ж давайте реального ринку? Якщо є ринок, то формується лікарні. Позвольте, я вас помірю. Якщо ринку немає, то лікарні не будуть. Позвольте, я вас помірю. Позвольте, я вас спрошу. Этот закон про то, как деньги тратить. Ага. Закон про сегодня. Страхование – это про то, как деньги собирать. Нет. Вот давайте мы сейчас… Не собирать, а и тратить это разные процессы. О том, что действительно эффективнее тратить на условиях конкуренции, и условия конкуренции создаются, когда оплата производится по услуге. Это то, как тратить. Если будет рынок страховой, как вы говорите, тоже нужно тратить по услуге. И это абсолютно правильно. Поэтому я считаю, что мы сейчас должны обсуждать закон о том, как эффективно тратить.
Потому что деньги, вот то, что вы говорите, возникли новые больницы. Они и здесь могут возникнуть. Знаете откуда? Потому что мы даем возможность, чтобы деньги из государственного бюджета пришли в частные клиники. Да, но вы же манипулируете. Нет. Да, я объясню почему. Почему? Потому что когда вы говорите, как тратить, вы же, подождите, вы манипулируете. Потому что в этой услуге, которую вы говорите, как тратить, есть часть государственная, но есть часть и частная. Нет. Когда, как нет? На тарифе будет часть, которая государство покрывает. Нет, его платы нема. Стоп. Вы хотите оказать услугу, которая будет частично финансироваться за счет государства, а частично должен человек доплатить. 100% покрытие. Чего 100%? Услуги. Государство в тариф закладывает 100% покрытие услуги. И оно дает и государственным, и частным больницам. Это системные длинные деньги для больницы. Есть смысл строить. И человек, обращаясь за медицинской услугой, он ни копейки не тратит. Он получает ее бесплатно. Безкоштовно. Безоплатно. За переліком послуг, які за перелік. Але так ви ж говорите, щоб люди розуміли. А який це перелік? Мінімальний. А той перелік, який сьогодні людина, як правило, доплачує лікарю, вона все рівно буде доплачувати гроші за фіксований перелік. Цей перелік, люди сьогодні платять гроші за те, що... Пане, який перелік тоді? Давайте ми хочемо, хоча б доб'ємося того, щоб за певний перелік люди не платили. Давайте тоді визначимо, який цей перелік. Я все-таки... Тут дерев'янка фір таке вражає. Слушайте, на самом деле абсолютно корректна ситуація. Ми говоримо, який перелік платний, який безкоштовний? Перелік, який затверджує Кабмін і утверджується Верховною Радою в бюджеті. При этом невідкладно, паліативно 100% входять в этот перелік. Плюс дополнительные услуги. Некорректно сказать, плюс набор услуг, которые мы посчитали как депутаты, это будет политическое решение. Он не минимальный, он то, что мы приняли в бюджете. Условно говоря, мы посчитали, лечение аппендицита там стоит столько-то, лечение там еще какой-то там пневмонии стоит столько, и мы себе решаем. Вот у нас есть бюджет, мы готовы потратить столько, поэтому лечение этой патологии мы включаем в бесплатный перелик. Будет ли он мінімальний залежить від ваших голосів і наших голосів. Сьогодні, це парламент має визначити. Звісно. Сьогодні, коли громадянин України приходить в лікарню, то за рахунок держави він отримує, ну так, загалом, я хочу так узагальнити, загалом 10% 20-30 послуг, ну так, максимально. Ну, мабуть, ну, це, я розумію, це, можливо, не дуже коректно так ототожнити. За рахунок держави він отримує лише приміщення. Він має прийти в лікарню. Я розумію, тільки прийти в лікарню. Все інше він платить сам, правильно? Починаючи від, на жаль, починаючи від марлі, там, бинта і все інше, так? В даному випадку, коли громадянин буде приходити після реформи, яку ви зараз пропонуєте, він буде платити взагалі нічого? Він прийде в лікарню держава заплатить за надану йому послугу. Так, але перелік цих послуг і 100% сьогодні потреб для українців, які приходять в лікарню, є досить мінімальним. Це визначить парламент. Це 80 мільярдів гривень, які витрачаються на... Послухайте, так я ж про це і говорю. Але коли ми говоримо про те, що людина все-таки буде цю послугу отримати, і це правильно, що це все має бути по-білому, вона має сплачувати офіційно в карту. Про це йдеться. Так я ж про це кажу. Це правильно. І мій колега говорить, що цей закон про те, як гроші витрачати. Я йому кажу, ні. Чому? Тому що всі інші послуги, які він зараз платить в чорну, він громадянин буде платити в білу, але це фактично ті ж самі гроші, які він з нього беруть за цю медичну послугу. Але коли є страхова компанія, то спочатку він ці гроші витрачає. Не перебивайте мене. Страхова компанія має місця. Майте стримання, будь ласка. Стримання немає в тебе, Юра. На що ви перебиваєте? Тому коли ви платите... Це вже інший етап. Це той самий етап. Це не той етап. Коли ви платите страхівку, ви отримуєте послугу, в тому числі і від лікаря, і в тому числі, який не проходить через чиновника. У нас грошей немає. Сьогодні в державі... Я вам не пропоную зробити безкоштовно. Я вам пропоную зробити реальний ринок без чиновника. А ви кажете, що чиновника, без чиновника обійтись неможливо. Це дві різні речі. Опять же, попитаюсь. Будь ласка. На самом деле, давайте поговоримо на порядок денний на завтрашній день, тому що це більш важливо насправді. 8% наших пацієнтів на даний момент користуються добровольним медицинським страхуванням. Вот это... Добровольно-принудительним.
Добровольно. Почему принудительно? Как это принудительно? Я имею в виду, что они это вы там... хотите сделать принудительно, а мы говорим о том, что есть добровольно, и мы, помощи, и, мы и я пытаюсь фонды, оценить объем все-таки потребности в этом рынке. И это правильно. Но на самом деле одна из проблем страховщиков, которые приходят на рынок медицинского страхования и говорят, мы не можем в больницу официально заплатить деньги. Вот. Мы их вносим как угодно, вот. Через благотворительный фонд, через что угодно. Поэтому дайте нам тариф. Дайте нам тариф, сколько что стоит. И в этом законопроекте речь идет о том, что мы устанавливаем тариф. Но мы говорим, что будет тариф, который будет тут установлен государством, и есть повод для злоупотреблений в виде квоты, в виде канализации пациентов через первичку. Но то, що этот законопроект нужен, 100%. Друзі, добре, я вам дам один приклад життя. Один приклад, просто один все, приклад життя, бо та як батько є лікар, от банальна річ. Іноземна держава, Німеччина, подарувала лікарні. Офіційно передали зі всіма документами препарат, який треба обслуговувати. Вони не можуть взяти на баланс. Вони взяли на баланс, взяли. Почали обслуговувати людей. А реактиви там пізніше є. З'являється потреба ремонтувати і купувати реактиви. Немає можливості. Власне, цей законопроект тут це. Коли з'явиться послуга, надання послуги на такому апараті, коли держава буде платити за надання послуги на тому апараті, в того медичного закладу з'являться кошти, в тому числі на обслуговування апарату, на ремонт, на купівлю реактивів і на подальший розвиток. Тільки тоді може з'явитися страхова медицина, коли заплатить страховку за надання послуги на тому апараті. На сьогоднішній день тупік, повний тупік. І говорити про страхову медицину, це говорити, знаєте, давайте всі в космос будемо літати. Добре, значить, 30 секунд буквально, якщо можна. Значить, перше, різниця між нашими позиціями полягає в наступному. Сьогодні ми всі визнаємо, що у нас драматично поганий стан медицини, драматично поганий. Наша позиція полягає в тому, що реформа має бути справжньою реформою, де наслідками, як мінімум, є справжній ринок без чиновника. І не тільки справжній ринок, а як наслідок ще велика кількість лікарень, які починають на платоспроможному ринку створюватися. Ця реформа, яку пропонується, вона говорить про інше. Що так, нібито ми робимо ринок, так є чиновник, ніяких нових лікарень, звісно, не буде, тому що чиновники будуть це перерозподіляти. Тому давайте подивимося, як це буде в житті. Нехай наші колеги це проштовхують, голосують, а життя покаже. Давайте перейдемо до наступного етапу, до наступної теми. Завтра, нагадаю, що парламент має розглядати, окрім медичної реформи, ще питання недоторканності і питання виборчого законодавства. Була вимога активістів розглянути і питання антикорупційного суду, створення його в Україні, але цього, очевидно, не станеться, тому що немає висновку комітетів. Давайте послухаємо з приводу недоторканності лідерів двох фракцій, які найбільші фракції, які входять до коаліції. Слухаємо. На четвер стоять питання щодо голосування за законопроект про зняття депутатської недоторканності. Починаємо розглядати законопроекти щодо відкритих списків на чергових виборах. Все це парламент буде розглядати завтра, відповідно до процедури, до чинного законодавства і до Конституції України. І я хочу ще раз сказати, що на чергових виборах, я підкреслюю, на чергових, час і люди розсудять, хто робив і хто стояв за правду, а хто сіяв безлад в Україні. Ключова вимога відносно зняття недоторканності. По-перше, хочу нагадати, що президент України це питання порушив на початку 2015 року. І, вибачте, не на словах, а на ділі вніс ці закони сюди, і ми їх голосували. Почули ми лідерів двох фракцій, блоку Петра Порошенка і Народного фронту. От вони кажуть про те, що відкриті списки і питання недоторканності. Ми почули і Леоніда Ємця, який пішов на засідання комітету. Є два законопроекти – це президентські і депутатські. Пане Юрію, те, що пропонували активісти, які приходили до парламенту, намети встановили біля будівлі парламенту, це влаштовує у вас такий порядок денний на завтра чи ні? Якщо можна, коротко. Дуже коротко. Нас влаштовує, щоб обіцянки були виконані, щоб завтра були проголосовані закони, перший – про зняття недоторканності, раз. Друге – про в першому читанні відкриті партійні списки, це законопроект рисочкою 2, другий. І ми сьогодні, і ми, до речі, звернулися публічно через публічну заяву, звернення до президента України, щоб він негайно вніс законопроект в парламент,
який стосується антикорупційного суду, тому що це функція президента за Конституцією, коли створюються суди, про антикорупційний суд в редакції законопроекту наших колег 6011, там, де Венеціанська комісія дала позитивний висновок. Президент робить вигляд, що він не чує цього звернення, робить вигляд, що це його не стосується. Користуючись нагодою, ще раз звертаюся до пана президента, внесіть, будь ласка, якнайшвидше, тому що це є одна із вимог громадян України, які зараз знаходяться під парламентом. Внесіть, будь ласка, якнайшвидше законопроект редакції 6011 про антикорупційний суд, щоб ми могли також його розглянути якнайшвидше. Це право президента, а не обов'язок. Ви можете звернутися, але президент визначить, чи це важливо, чи це не важливо. Послухайте, це не право. Його обов'язок як лідера нації. Так, його обов'язок, тому що він воює виходив з рік назад. То хай він виконує функції. Він виходив рік назад і ініціював зміни в Конституцію судової реформи. Там написано, що буде створений антикорупційний суд. Це перше. Він постійно говорить на всіх ефірах про це. Він постійно каже, що він це обов'язково зробить. Уже рік минув, а нічого не відбувається. Розуміло. Будь ласка, пане Андрію. Ну, наскільки я знаю, то три законопроекти, да, існує. Перший ми прийняли, да, три. Ні, не три вимоги, три законопроекти про недоторканність. Перший, який ми проголосували в першому читанні, ще, здається, в січні 2015 року. Да. Він же не, ну, не да. До речі, просто завтра, я впевнений, що ми все ж таки проголосуємо за медичну реформу завтра. Я думаю, що ми порозглянемо, встигнемо розглянути ці законопроекти. Я буду голосувати, чесно кажучи, будь-за який закон про недоторканність. Тому що ми просто обіцяли. Обіцяв президент, обіцяли всі народні депутати, які йшли. Це вимагає суспільство, люди. Але, і знаєте, просто я думаю, що буде щасливий і президент, і Верховна Рада, і опозиція, і люди, коли ми приймемо. Питання в тому, що це дасть. До речі, просто не розумію опозицію, яка цього вимагає. Тому що якраз і опозиція повинна боротись за те, щоб не було там тиску, щоб за щось, ну, ховатись, ну, в правильному розумінні це. Да? Тобто, коли ти воюєш з владою, у тебе повинна бути зброя. Чому від цього відмовляється, не розумію. І що це дасть? Я думаю, нічого не дасть. А нічого не дасть, тому що ми, здається, 10 років тому назад позбавили недоторканності депутатів місцевого рівня. Скажіть, будь ласка, що ми маємо сьогодні більш якісних, некорупційних депутатів на місцевому рівні? Я не думаю, що ми вирішить це питання, не вирішить. Але, знову ж таки, сьогодні суспільство це вимагає. Я думаю, що ми повинні перейти в іншу сторону, коли там не буде цієї недоторканності, поки ми поживемо, зрозуміємо, що вона повинна бути, потім ми сформулюємо вимоги до цієї недоторканності, і потім я впевнений, що ми все ж таки проголосуємо і будемо поважати посаду народного депутата, платити гідну заробітну плату, наділяти певними повноваженнями для того, щоб орган, вищий орган законодавчої влади працював в Україні. Питання терміну введення в дію цього закону. Якщо президентська ініціатива буде підтримана, різниці немає. Це величезна різниця. З приводу тих людей, так, які сьогодні вимагають від парламенту певних рішень. Це насправді я хочу сказати, що це велика перемога тих людей, які вийшли. Оскільки президент зразу вирішив на себе перетягнути всі лаври перемоги тої і зразу вніс свій законопроект, і чомусь законопроект, який є, власне, який є вже давно в Верховній Раді, він вже, якщо не помиляюся, з липня місяця, як мінімум зареєстрований, і 150 там підписів є, він не виносився на голосування, не попадав в порядок денний. Може, в порядок денний попадав, але не виносився. І тут люди вийшли і, на щастя, дотиснули, щоб таки винесли. Тому який вже проголосується, такий вже і буде. Звичайно, що краще, щоб проголосувати зняття недоторканності вже й негайно. Навіть якщо буде з наступної каденції, це убезпечить нас всіх, як українців, щоб в наступній каденції не було таких депутатів, з яких буде соромно. Мені, наприклад, абсолютно неприємно, коли я заходжу з колегами-депутатами іншими, які не колеги, бо вони депутати, а їх охоронці заводять до залу і відкривають аж двері, тобто настільки боязь. Тобто такі депутати однозначно не йдуть працювати працювати над законами і над втіленням яких з реформ. Це здебільшого для захисту своїх себе від якихось там переслідувань. Тому, будучи я розумію вислів Андрія Вадатурського, будучи в опозиції, ми не боїмося
відмовитись від депутатської недоторканності. Ми всі мають бути рівні щодо кримінальних злочинів. Злочин, який є, вкрав, має бути, тебе має бути покарано. Чи ти є сільський голова, сільський депутат чи депутат Верховної Ради? Питання в іншому. Чому в нас не стало кращих депутатів на нижчих рівнях, не маючи недоторканності? Бо в нас немає інституту покарання. Нас чиновників не садять. Нас, і тому, тому є тут і третя вимога – антикорупційний суд. Оскільки є НАБУ орган, який проводить розслідування, передається все в суд, і суд випускає. Вчора треть комодіті власника випустили. 150 мільйонів майже підтверджених, чи там підозри про крадіжку, відпустили під особисте зобов'язання. Чи це і правильна діяльність суду? Дуже сумніваюся. Тому третій закон мав би бути. І ще одне скажу, останнє, щодо виборчого законодавства. Відійти потрібно від мажоритарки, перейти відкрити партійні списки, оскільки це також була вимога і декларація, і зобов'язання кожної партії, яка йшла на вибори і яка є на сьогоднішній день в парламенті. Коли ми чуємо, що питання недоторканності депутатів має розглядатися синхронно із законом про тимчасові комісії, про законом про імпічмент, чи це не є бажанням провалити просто і не дати можливості схвалити цей закон? Будь ласка, пане Олексію. Спасибо большое. Во-первых, я подтверждаю, что радикальная партия, которую я представляю, мы изначально говорили о том, что нужно снять недоторканность с депутатов, судей, президента, и это важно. И мы считаем, что очень важно, чтобы вместе с законопроектами, которые мы сейчас говорили, шло одновременно и вопрос про импичмент президента, и вопрос по созданию ТСК. Это первый фактор. Второй фактор о том, что мы вчера видели насилие над депутатами. Я хочу выразить поддержку своим коллегам, которые вчера пострадали в результате действия митингующих. Я считаю, что это абсолютно недопустимо. На протяжении многих революционных событий, которые происходили в Украине, парламент был центром, где принимались решения, где находился консенсус. И бить или оскорблять депутатов – это абсолютно недопустимо. Я считаю, что это нужно искоренить и не допускать больше. Это катастрофическое явление, которого мы должны избегать. Но и все дозволено с депутата також не может быть. Послушайте, толпа не имеет права линчевать человека, который идет с работы. Не имеет права. Есть правило ненасильственного протеста. И при этом использовать физическое насилие над людьми, которые идут без охраны к себе домой, абсолютно недопустимо. Но не имеет значения, что это депутат. Чи не депутат? Насильство взагалі не має бути. Так почему вчора це було? Чому тут депутатська недоторканність до насильства, яке відбувається на вулиці? Мітингуючі дозволили собі це? Ну добре, а ви не зауважили, що може бути такого також була якась агресія? Все може бути. Дякую. Проясніть ситуацію. Тобто, якщо в комплексі, то якщо не в комплексі, то за законопроект ви не голосуєте про недоторканність. Ми про недоторканність. Станом на зараз є тільки ми про недоторканність голосуємо за будь-якого випадку. Тобто завтра ви голосуєте. Ми за те, щоб зняти недоторканність. Зрозуміло. Будь ласка. Для того, щоб не було ніякого насилля, кожен громадянин України, незалежно від його статусу, повинен проявляти повагу один до одного і бути чесним по відношенню один до одного. Коли будь-який громадянин України не проявляє цієї поваги, провокує чи ображає своїх інших громадян, звісно, це наражає на якісь конфлікти, які виникають. А тим більше, якщо це депутат з недоторканністю, який вважає, що він має право так робити, ображати людей і провокувати ці речі, то це в два рази більша ганьба, насправді. От. Тому я вважаю, що якщо б всі наші депутати коректно себе вели і не думали, що вони небожителі. Пане Юрій, я просто знаю цю історію, я знаю цю історію. Я вчора особисто на мене чекалися люди. Ви откровенно врете. Вчора Альона Кошелєва, член нашої фракції, не змогла вийти з парламенту. Ви врете. Сейчас ви врете. Не кричіть, тому що ви такі вже червоні, що зможе з вами статися. Нічого страшного, не переживайте. Не хвилюйтесь, спокійно. Ще раз питання відповідальності. Ви організовуєте людей на мітинг. Ви несете за них відповідальність чи ні? Ще раз увага. Тому що от я вчора, так, я проходячи повз парламент, так, люди думають, що всі депутати.
Тобто всі, хто проходить біля парламенту, це всі депутати, і всі вони для них от є негативними героями. Всі кидаються. Всі однакові. Да, всі однакові. Mm-hmm. Тобто доводиться пояснювати, що тут є не тільки депутати. Ну, звісно. Так. І що не всі депутати погані, доводиться пояснювати. На превеликий жаль, на превеликий жаль, нам всім приходиться пояснювати, і мені насправді в тому числі. Я такий самий, як і всі ми. І мені в тому числі приходиться пояснювати. Але ви знаєте, чому це стається? Тому що коли приходять депутати, політики перед виборами, обіцяють одне, потім цю лапшу товсту, локшину, на вуха намотують кожному нашому громадянину. І такий, і нічого не роблять. А ще гірше, ще більше і більше обманюють. Ну, звісно, що ми провокуємо таку реакцію. Тому я проти будь-якого насилля, я проти будь-якої деструктивної чи якоїсь неправильної поведінки між громадянами України, незалежно від їхнього статусу. Але я також за те, щоб ми мали міру відповідальності в першу чергу самі. Якщо ми кажемо, що ми це робимо, давайте візьмемо і зробимо. Якщо ми нас просять добре. Люди, послухайте, це зробити. А ми робимо, чи наші колеги там з БПП, зокрема, із Народного фронту, як маю на увазі не пана Вилатурського Андрія, а їхні лідери, роблять це, щоб людей черговий раз обманути. Ну послухайте, ну виникає погана реакція, яку я не схвалюю, але вона виникає. Тому якщо ми будемо вести взаємно ввічливо і коректно один до одного, виконуючи свої зобов'язання, повірте, все у нас буде добре. І не буде ніяких оцих ситуацій, про які зараз мій колега говорить. Так, мені також неприємно, якщо хтось, не розібравшись, говорить якісь погані речі. Друзі, але якщо ми будемо не провокувати і будемо виконувати свої зобов'язання, все буде добре. Нас будуть поважати, і ми будемо жити і будувати добру країну. Пане Андрію, з приводу тих ініціатив, так ми задали, що недоторканність, питання виборчого законодавства. Можливо, у вас є інформація, чи планує президент внести ініціативу по антикорупційному суду вже завтра? Ні, завтра це просто неможливо, тому що то комітет спочатку комітет. Ні, тобто, внести, дивіться, не розглянути, а внести до парламенту. Будь-який час, да? Тобто, якщо там врахують ці зауваження Венеціанської комісії, да? Тому що два законопроекти були повернені. І якщо будуть враховані, і коли вони будуть враховані, вони, я не думаю, що будуть так, чекати. Один запрокований, і другий підтриманий. Тому президенту тільки треба взяти, роздрукувати і підписати. Зауваження є до двох законопроєктів. Ні, один зауваження чітке, забракований закон президентський, а другий 6011 підтримано все ціло. І рекомендовано президенту саме його внести. А президент України ще місяць тому назад він підтримав цю ідею там щодо впровадження суду, да, антикорупційного суду. Але в своїй редакції, яка забракована Венеціанською комісією. Добре, дивіться, забракована, повернута. Який варіант? Рекомендує Венеціанська комісія взяти той, який одобрений. І добре, висновок Венеціанської комісії, перекладений на українську мову, там чітко написано, що Венеціанська комісія підтримує ініціативу президента про створення антикорупційного суду, але не у редакції, яку він подав, а у тій редакції, яка є подана Єгором Соболєвим. Ми приймаємо якісні законопроекти, тобто йде дискусія, питання там написано, вирішуємо, що потрібно, що буде краще. Що це має бути ініціатива президента, пропонується подати новий законопроект президентський у вигляді фактично 6011, а паралельно забрати, щоб Єгор Соболєв, як ініціатор того законопроекту, відкликав, щоб не було регламентного колапсу. Тому президент має інформації, чи буде така ініціатива тут на ближчим часом. Законопроект є готовий, тільки президент має взяти в Єгора Соболєва, грубо кажучи, і внести від свого імені. Тоді з приводу виборчого законодавства, як ви думаєте, чи завтра, зрозуміло, з недоторканності, тут всі заявляють, що є бажання голосувати по виборчим спискам, відкритим? Ну, у нас так склалося, історично так склалося, да, що кожного разу ми йдемо на вибори з новим законодавством, виборчим законодавством. Я думаю, що наступного разу українці будуть знову вибирати по іншій системі. І той, хто зможе швидко порозумітись по новому принципу, той зможе там щось нормально зробити. Я, Юрій, я погоджуюсь з тим, що, дивіться, перше, я був противником, саме корумпована система – це повністю закриті списки. Потім, я депутат-мажоритарник, я працюю на окрузі, я роблю те, що повинен робити мажоритарник, я не платив хабарі, коли вибирався, да, я також не погоджуюсь з тим, що мажоритарка – це зло, це погано. Це да? Дорого. Це дорого, так. Да. І заходять там лише ті, які можуть фінансово. Да, тобто, але знову ж таки, я можу навести приклади тих людей, які тих народних депутатів, які не платили кошти, які працюють, будь ласка. Але знову ж таки, я не вірю в то,
що ми приймемо будь-який законопроект про вибори, і ми відразу зможемо вибирати кращих, незалежних народних депутатів. От просто от не вірю. Я тому вірю. Що, да, ну, добре, можна у нас пояснити, є, чому я вірю? У нас, добре, що у нас є різні, різні думки. 30 секунд я пояснюю, що потрібно працювати. І менше впливу олігархів. Потрібно, дуже просто. Скажімо так, умовно, вирощувати кадри, які б хотіли б чесно кадри працювати. Кадри є, не можуть пробитися, ну, тому що треба мати величезні бюджети. Якщо ви забираєте рекламу, рекламу забираєте політичну, і тут я погоджуюсь, да, ну, треба зменшити бар'єр для того, щоб потрапити. Да, я... Зменшити вплив грошей на вибори. Оце основне. Тут у нас є погодження. І добре, в цьому є погодження. Дякую вам, панове, за розмову. Олексій Кириченко, Юрій Дерев'янко, Лев Підлісецький, Андрій Вадатурський були гостями проєкту «Про парламент». Дивіться нас завтра після 18 години, після вечірнього пленарного засідання. На все добре.